видно, как рулик отработали. Телеметрия, прием. По старшему пункту 120. Блин, прием в штабе, сейчас выразимся с лейпостом. Справжня. Наша. Наша. Да. Взрывом этот самый столб сбило, видите, красный флажок? Вот эти самые материи, которые был, извините, квадрат. Точка прицеливания. Да, и вот одна, вон вторая воронка, видите? Прямо да. В точку прицеливания. Прямо так, в точку прицеливания. Так. Показывает с этого. Да. Это как раз носик. Так что вот так можно показать, так что? Да. Давайте да. Покажем вот так. Вот так, да? Вот там где-то метров 100, да? Да. Это классно. Так, город. Это вам. Помню, как мы тоже начинали. Да. Тут не верю. Сьогодні дуже успішно відбулись випробування нової української ракетної техніки. Фактично ці випробування завершили цілий етап величезної роботи українських розробників і виробників ракетної техніки. Під час випробувань перевірялась високоточна система наведення, уточнювались балістичні характеристики ракет, перевірялась ефективність і якість нового твердого ракетного палива, а також ефективність враження цілей бойової частини ракет. Що дуже важливо, сьогоднішні випробування довели якість нових ракетних корпусів, які виробляються на найсучаснішому обладнанні, яке буквально місяць тому було змонтовано на державному підприємстві «Артем». Під час випробувань ракети потрапили фактично прямо в точку прицілювання. Це унікальні результати, які підтверджують перевагу української ракетної зброї над російськими аналогами. І сьогодні ми можемо впевнено сказати, Україна має потужну ракетну зброю, яка буде дуже серйозним аргументом в стриманні агресора. Ми зробили серйозний крок для зміцнення нашої безпеки і оборони.